Аніка Гадальбертівна згадує про події 13 листопада зі сльозами на очах. Саме тієї ночі в аварії загинув її син Корнел Кенейсь. Повідомлення про те, що в селі під Виноградів по вулиці Ардовецькій сталося ДТП, надійшло на лінію 102 опівночі. У 12:51 я неспокійна була, не можу пояснити чого. Мені брат повідомив, що нехай в Підвиноградово приїду, тому що там трапилося ДТП. Ну він мені ще не сказав, що моя дитина померла. Того дня хлопець зустрічався зі своїми друзями. Чому він опинився на пасажирському сидінні автівки, за кермом якої перебував нетверезий водій, залишається загадкою. Ту ніч, коли трапилась дана дорожньо-транспортна пригода, водій одразу вважався затриманим в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, але оскільки він також травмувався в цій аварії, він перебував в спецпалаті в медзакладі, де йому надавали необхідну допомогу, звичайно, під охороною співробітників поліції. На місці події поліцейські встановили, що рухаючись у сторону села під Виноградів, 25-річний виноградівець за кермом автомобіля Audi не упорався з керуванням і на шаленій швидкості уїхав у бетонну огорожу каплиці. Його було освідчено, встановлено, що керував транспортним засобом він в стані сильного алкогольного сп'яніння. Відповідно, за цим фактом в поліції одразу внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, кваліфікуючи подію за частиною 3 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України. Тобто йде мова про керування транспортним засобом в стані сп'яніння, що призвело до смерті людини. Винуватцю аварії вже повідомили про підозру. У його крові виявили 1,3 проміли алкоголю. Слідчий звертався до суду з клопотанням про обрання для підозрюваного запобіжного заходу. Слідчий клопотав про безальтернативне тримання під вартою. Суд вже погодив це клопотання у повному обсязі і, відповідно, зараз фігурант вважається затриманим, однак ще перебуває в спецпалаті, в медичному закладі. Як тільки йому вже закінчить надавати необхідну допомогу, тобто він не буде потребувати госпіталізації, його буде переведено до слідчого ізолятора. Тобто наразі ми ще очікуємо висновки експертів, які нам необхідні для прийняття певних процесуальних рішень. І я думаю, вже найближчим часом матеріали кримінального провадження будуть передані для судового розгляду. Пасажир, який перебував у транспортному засобі, 28-річний мешканець селища Вилок, загинув на місці події. Після того, як це трапилося, мене до трупу не підпустили. У мене ще була маленька надія, що а може то не він, а може хтось іще був. Потім хлопці, його друзі підвезли мене в Виноградово. Я тоді перший раз бачила цього хлопця, цього сама Даніела. Я кричала, там і врач був, кажу, Даніел, хто ще з тобою був? Даніел, хто? Він так підняв голову і каже, ніхто, тільки Корнел. От в ту хвилину я вже знала, що його вже нема. Жінка розповідає, що її син завжди відповідально ставився до дотримання правил дорожнього руху. Він за кермо ніколи випивши, не сідав. За нього я все була спокійніша, ніж за дочку, тому що він дотримувався правил. З моменту трагічної події вже минуло 3 тижні. Ніяке співчуття з того боку не відчуваю. І дуже переживаю, щоб він тепер під вартою. Щоб він не зміг уникнути з-під варти. Тому що я вважаю, що якщо людина винна, винуватий, значить він має бути покараний. Слідство у даній справі триває. За такі дії, відповідно до санкцій інкримінованої статті, затриманому загрожує ув'язнення на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортним засобом на той самий термін. Мати загиблого в палаючому автомобілі хлопця вимагає справедливого покарання, адже це повинно стати уроком для кожного любителя їзди під кайфом.